От, вони їхали, стріляли по хатам, по дахам, по парканам, по людям стріляли. От у мене є фото, оцей відео цієї першої колони. Хлопець, який чоловік з другом, який знімав цю колону, ми їх ще не знайшли. Вони загинули і ми ще не знайшли цих людей. Я вам покажу. Ми ж потім узнали, що вони, як тільки взяли село в кільце, вони пішли по будинкам, заходили в будівлі, знаходили чоловіків і молодих, і ну, літніх не чіпали, а таких 50 до 60 років. Роздягали догола, перевіряли, щоб не було синців на локтях, на колінах і тут. От, перевіряли документи, шукали зброю. Вони знайшли одного із наших хлопчиків з тероборони Антона, йому 23 роки було. Він за рік до війни закінчив строкову службу на Десні, був танкістом. Вони знайшли у нього в будинку квіток військовий, що він танкіст. Побили його і вивели на вулицю, розстріляли. Оце прадід хлопця Антона Іщенка, танкіста, якого вони розстріляли. Потім ми узнали, коли ми його знайшли через місяць за селом в ямі, відкопали його, то я вам скажу, що він помер не від пострілів, вони прикладами розбили йому голову. Просто, от. Щоб ви розуміли, його вбили, його молодшу сестру зґвалтували. Її зараз в селі немає. Але ця, щоб ви розуміли, це дуже, ну, для села це інформація дуже закрита. Жінок багато у нас було зґвалтовано за цей місяць. З ними зустрітися не можна, ніхто не хоче на ці зустрічі. І просто в селі такий менталітет, що якщо ця інформація ви... І тут я отримую смс-ку від дочки своєї 19-річної. Тата каже, не повертайся додому, тебе шукають. І я повинен був вернутися ввечері. І так вийшло, що це мій будинок був перший, куди вони зайшли. Там в будинку була моя жінка, її мати. Мати така вже вона дуже похилого віку, і вона не ходяча, лежача. Дитина моя 19-річна і брат моєї сестри. От. То щастя моє, що він там був. І ось ці минути, ось з цього дня для моєї сім'ї настав ад. І почав кричати, що якщо не вийдуть, то кинемо туди гранату. Я там зробив бомбоубежище для своей семьи. Они начали кричать, не кидайте гранату, здесь женщины. И когда вышла моя жена с дочкой, вот, для моей семьи начался ад. Под названием «Русский мир». Вот, они начали обшукувати будинок, знайшли у мене рації. Мазаряці. Знайшли портрет Шухевича, Коновальця, Степана Андрійовича Бандери. Знайшли. Ну, коротше, вони подивилися, каже, ми зайшли в сім'ю бандерівців. Вони почали
давити на мою жінку, де ти ховаєш свого чоловіка. Вона їх вмовляла, каже, що його тут немає, він в Києві, він його тут немає. Подумали, коротше, вони коли вивели її стріляти, потім стріляли вони над головою. От, і після цього вони вирішили, що начебто вона каже правду, хоча... Це була моя кімната. 8 днів моя сім'я провела вместе з окупантами в одному домі. Постоянні були провокації, постоянно вони намагалися її спровоцировать, щоб вона їм висказала якесь неуваження, ненависть. А у мене не було можливості їх захистити. Оцей офіцер, який мав бажання зґвалтувати мою дочку, то він якось прийшов, каже, і жінці моїй каже: «Де твоя Єва?» Ну, Олена каже: «В погребі сидить, ви ж не дозволяєте виходити. Тебе дуже красива, каже, дочка Єва. А ну зові, я, каже, з ним поспілкуюся». Олена каже: «У мене все замерло». А вона говорить: «Давайте, може, я вас нагодую». Він: «Не хочу я, тебе, сука бандерівська, горілка є». Вона каже: «Да ні, ви ж всю горілку вже випили». І потім він говорить: «Ту бутилку вина випив». Потім, говорить, ще одну бутилку вина випив, потім ще одну, і після третє просто, говорить, за столом заснув, і все. Тобто вони не хотіли спати в домі, вони боялися, це дуже сильно. Вони, їм дуже треба було, щоб вони контролювали ситуацію слухом своїм. І коли ночі вдруг виникали якісь перестрілки на окраїні села, то тривога піднімалася страшною. Они кричали в рации, кто стреляет, с какого поста стреляют, зачем вы это делаете. Ну там просто ужас такой был. Они очень были напуганы. Они боялись партизан, они боялись украинцев, потому что понимают, что украинцы ночью могут им нанести больше вреда, чем они, потому что они их не видят. И для них ночь это было страшное, в общем-то, испытание, но тем не менее. Вони з ума тут сходили. От ви ж бачили ту САУ розбиту там на кінці села? Бачили, так? Да? Це ж пряме попадання було. Вони в шокі тут були, казали, чим вони, каже, українці стріляють, каже, якщо в танк прилітає, каже, один снаряд, і він, каже, розколюється, як би, ну як, такого не могло бути. Вони ж не знали, що така у нас є зброя. Я розумію, що це не українська зброя, але ж ми ж навчилися цією зброєю чужою воювати. І той танк, який там за селом сидить спалений, його з Байрактара накрили. Але дещо залишилось. Но, к счастью, моїй сім'ї повезло. І не избежали этой ужасной судьбы быть и убитыми, и покалеченными, и изнасилованными. Людей виїхало, і ми не знаємо, хто з них виїхав, а хто з них загинув. Тому що ми от спочатку, як деокупували село, біля 30 чоловік ми знайшли в селі людей вбитих. І ми їх викопували із таких, от я ж кажу, якась щель там, де вони ховалися после кацапи. Потім бачимо, що ну, якось дивно, що засипано щось. Починаємо відкапувати, знаходимо людину, знаходимо людину, так і Антона ми знайшли.
А ще є люди, які до цього часу там на експертизі знаходяться, тому що там казали так. Якщо знаходять людину на землі, її обов'язковому порядку потрібно. Алло. Доброго дня. Так. Так. Їжа потрібна обов'язково. Нам потрібно консерви, м'ясні консерви, нам потрібні рибні, тому що ми ще цими консервами підгодовуємо наших військових, які тут в селі стоять. Можливо так. Можливо так. До мене ж люди сюди приходять на меля 112 і ми роздаємо. Але якщо буде попаковано, то мені краще буде, менше роботи, будемо роздавати. Олія потрібна, звичайно, ну таке. Масло, молоко потрібно людям. Яблуки начебто є у нас, да, якщо була можливість, що може якісь цитруси привезти. Бо вітамінів вже нема зовсім. Да, угу. Да, ну все добре. Вибачте. Це важливі справи, так що. А скажіть, будь ласка, от ви коли евакуювали свою сім'ю, якого це числа було? Вони виїхали, в будинок прилетіло 8-го, 9-го числа вони виїхали. Угу. Я був якраз, так трапилося, що я якраз була моя черга, я дивився з Горбака, з Червоної Гірки на село і почався цей обстріл. І я побачив, як прилетіло в мій будинок. Тому що школа закривала, але ну так, місце розположення диму, то мені наш староста каже, Віталік, твій будинок загорівся. Ну, розумієте мої емоції. Попрощалися, дитина почала плакати, каже, тато поїхали з нами, я кажу, я не можу їхати. Я кажу, ти розумієш, кажу, мене шукають, я кажу, що мене знайдуть в вашій машині, то нас всіх убив. Як ото, я ж, бачите, у мене вулики, я ж маю образування пчеловода. То пчели ж такі, вони там з квіточки на квіточки, вона збирається і цю нектар несе вулик. Але якщо оса заходить чи шершень вулик, вони збираються кучею, отак в кубло забирають цього шершня, нагрівають його і вбивають його не то, що вони його з'їдають, а вони температуру його вбивають. Отак і українці. Як тільки є загроза,